Одразу у кількох обласних центрах країни активісти повиходили на акції протесту. Таким чином, люди висловлювали невдоволення до деяких рішень місцевої влади. Спершу мітинги розгорнули у Львові, потім у столиці, а згодом доволі масштабна акція протесту розігралась і у Тернополі. Що вимагали активісти, як відреагували депутати на місцях та чи розійшлись врешті-решт незадоволені мітингувальники, знає Володимир Хом'як. В Тернополі біля міської ради із самого ранку зібрався натовп. Люди обступили мерію, а згодом спробували прорватися всередину будівлі. Та їхній порив зупинили поліцейські. До слова, ці ж активісти прийшли до міської ради уже втретє за останній місяць. Через це кожного разу сесія міської ради зривалась. Активістів нібито привели на мітинг троє депутатів, яких напередодні виключили із їхніх партій та вимагають скласти мандати. Такий метод уже став звичним для українських реалій. Напередодні активісти під різними прапорами штурмували стіни Київської міської ради. Цьому передувало рішення мера Віталія Кличка відправити на доопрацювання проект рішення про надання офіційного статусу бійцям-добровольцям АТО. Після заяви Кличка в залу прорвались кілька людей в камуфляжній формі. Вони не зважали ні на охорону, ні на поліцейських. Правоохоронці спробували зупинити хуліганів, однак ті таки продерлись до зали засідань силою. Виникла бійка. Меру довелось оголошувати перерву, а коли депутати повернулись до роботи, вони все-таки проголосували за поданий проект рішення. На сторінці Національного корпусу у Фейсбук згодом опублікували повідомлення. Схоже, активісти рішення депутатів мерії приписують собі в заслуги. Під тиском громадськості КМДА прийняла рішення про визнання добровольців учасниками бойових дій. Завдяки цьому рішенню добровольці Київщини зможуть отримати мінімальні пільги та соціальні гарантії. А тим часом під тиском молодиків, які також називали себе патріотами та націоналістами, довелось працювати і депутатам Львівської обласної ради. Активісти розбили своєрідне наметове містечко біля адмінбудівлі та вимагали, аби депутати написали звернення до президента та Верховної ради з проханням амністувати засуджених солдатів АТО та продовжити мораторій на продаж землі. І якщо наразі у Львові порівняно спокійно, то попереднє засідання обласної сесії було зірване, адже активісти взяли адмінбудівлю штурмом. Активісти побили поліцейських та навіть закинули в облраду кілька димових шашок. Одна з них влучила у вагітну жінку. Уже наступного дня у журналістів виникло чимало запитань до голови облради Олександра Ганущина. Мовляв, коли нарешті таких хуліганів покарають згідно закону? І чому біля стін адмінбудівлі було обмаль поліцейських, аби стримати натиск пікетувальників? Коли вагітній жінці попало в голову, я перепрошую, той, хто кенів флаєр, має сісти в тюрму. Якщо ви проти цього, то я за. Дякую, я солідарний громадянин. А що ви для цього зробите? Я написав свій прилад, заяву про охорону. В поліції підтвердили слова голови Львівської облради. Заява таки надходила, та й без неї в правоохоронних органах таки були б зобов'язані відкрити кримінальне провадження. Адже в сутичках біля стін адмінбудівлі постраждало 11 поліцейських. В прес-службі Львівської поліції додали, що мають достатньо речових доказів, а також відеоматеріалів, які дозволяють ідентифікувати затійників бійки та найбільш активних провокаторів. По факту відкритих проваджень за хуліганство та побиття поліцейських уже допитано понад 60 людей. Наразі тривають слідчі дії. А от представники активістів, схоже, навіть не розуміють, чи то свідомо не хочуть розуміти, що порушують закон. Напевно, у їхньому розумінні кидати димові шашки у вагітних жінок і бити поліцейських – норма. Так, мовляв, вони відстоюють інтереси громадськості. Саме сьогодні ми пропонуємо львів'янам наш маніфест, який ми підписали, ці 20 пунктів, максимально поширювати ідеї, які пропагують націоналісти сьогодні, для того, щоб максимально забрати в людей відчуття розпачу і зневіри. От тільки аргументувати таку агресивну поведінку активістів їхні представники не змогли. Сумнівно і те, яку таку громадськість представляє кілька десятків людей. На брифінгу у голови обласної ради зібралось куди більше львів'ян, і вони обурювались, що невідомі хулігани, прикриваючись високими ідеями, громлять адмінбудівлі і щось вимагають. До того ж, фахівці звертають увагу, що вимоги у мітингувальників як мінімум дивні. Те требования, которые выдвигают в данном случае эти партии, они сами по себе абсурдные. Они не борются за то, чтобы наказали какого-то начальника за то, что он там взял взятку и освободился от наказания каким-то способом.
Вони не борються за чиї-то права нарушені. Зрозуміти мотиви таких активістів непросто, адже вони вперто не хочуть йти на діалог. Агресивні молодики не хотіли слухати депутатів Львівської обласної ради, їхні побратими ідентично вели себе у Києві. Скільки Віталій Кличко не намагався пояснити буквально на пальцях, що вони проголосують за надання статусу добровольцям АТО, активісти все одно зривали засідання. Тому у фахівців є цілком аргументовані побоювання. Чи свідомо вони співпрацюють з певними силами, які зацікавлені в тому, щоб Україна нарешті поринула в хаос? Чи вони це несвідомо роблять? Чи тільки окремі представники, які там агентура насичена, все середовище, воно завжди було насичене агентурою? Чи вона просто там підбурюється і штовхає решти ідіотів, які не розуміють, які наслідки будуть діяти? Фахівці припускають, що такі псевдоакції протесту будуть повторюватись і не лише в Києві та Львові. Замаскувавшись під патріотів, організатори так намагаються здобути собі бали до рейтингу. Адже якщо подивитись, під якими прапорами виходять на мітинги, то можна помітити, що більшість із них мають приналежність до політичних партій. Та й навіть ті громадські організації, які нібито просто представляють інтереси людей, на думку експертів, теж мають політичні амбіції або ж отримують фінансування від політиків. І дуже часто на шляху до своїх цілей, чи виконання чиєгось замовлення, такі активісти наражають ні в чому невинних людей на небезпеку. Намагаються нав'язати свою волю більшості. Але в таких випадках також оцінка є, зрештою, негативна. Тому що якщо ви берете на себе сміливість виступати від цього суспільства, будь ласка, йдіть до вибори, отримуйте мандат довіри від виборців. Якщо цього разу люди причетні до цього безладу, до насильницьких дій, які мали місце, не будуть притягнути до відповідальності, не будуть встановлені організатори, не будуть встановлені фінансісти, хто фінансував цю акцію, не будуть встановлені безпосередні виконавці цих дій і не будуть притягнути до відповідальності за всією суворістю закону, то це буде фактично сприйматися як своєрідний карт-бланш.